Студії Українського радіо Миколаїв, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Вітаємо всіх, хто зараз разом з нами. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. За календарем 2 вересня уже 922-гу добу триває спротив українців повномасштабному вторгненню Росії. Сьогодні розпочався новий 2024-2025 навчальний рік. За парти цього року в регіоні сядуть 7317 дітей, і це на 1100 менше, ніж минулого року. Натомість заклади професійно-технічної освіти мають навіть невелику динаміку збільшення кількості здобувачів освіти. 3291 здобувач освіти цього навчального року проти 3214 здобувачів минулого. Це дані станом на 30 серпня 2024 року Департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації. Зазначимо, що вступна кампанія до закладів ПТО ще триває до 1 жовтня, тож кількість здобувачів освіти може збільшитися. Але виклики є і досить серйозні. Які завдання вирішуватиме ПТО на Миколаївщині цього року, які заклади реорганізовуватимуть, які центри та як працюватимуть на базі закладів професійно-технічної освіти Миколаївщини, розповімо далі у програмі «Радіо День». За даними Департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації, система закладів професійно-технічної освіти на Миколаївщині налічує 24 заклади. Хоча ще триває процес реорганізації і два заклади перебувають у ньому. Наразі маємо 3 коледжі, планують створити ще 4. Також в області передбачено збільшення кількості навчально-практичних центрів на базі закладів професійно-технічної освіти. З якою метою іде та про інші напрямки роботи професійно-технічної освіти в регіоні, маємо можливість запитати у Людмили Комісарової, заступниці директорки Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації. Вона вже доєдналася до нашої розмови. Вітаємо вас, пані Людмило. Які коледжі наразі вже працюють на Миколаївщині, а які ще є у планах? Слухаємо. Доброго дня. Коледжі. Це Новоодеський професійний коледж, це буде Південно-Український професійний коледж, Первомайський професійний коледж. І плануємо іще робити 4 коледжі для того, щоб дійсно змінювати філософію мислення наших вступників до наших закладів. Завдань дуже багато перед нашою профтехосвітою, і це зрозуміло наш набір. Серед найбільших викликів, які стоять сьогодні перед нами, перед профтехосвітою, це проблема зменшення контингенту. Наприклад, місто Миколаїв. Перший клас цього року сядуть за парти 2581 дитина. Це на 633 дитини менше, аніж щороку. По області за парти першого класу сядуть 7317 дітей. Це на 1100 менше, аніж того року. Вже ми розуміємо, що через 9 років це наш контингент, який зменшиться на 15%. Тобто проблема зменшення контингенту, вона з кожним роком буде актуальною і актуальною. До речі, хочу сказати, що ще проблема, наприклад, в місті Миколаєві за цей рік 3300 дітей, які не є учнями наших шкіл. Разом з тим, актуальна проблема щодо зменшення нашого контингенту. І один із шляхів, як запобігти цьому, треба робити все для того, щоб наші заклади вони були більш модернізованими, більш сучасними, більш інноваційними. Це в першу чергу створення таких навчально-практичних центрів, які вже є в нашій області. Це осучаснене освітнє середовище і осучаснено воно саме обладнанням всієї професії, з якою створений навчально-практичний центр. Станом на сьогодні у нас в області такі ж 8. Це, повірте, дуже замало, якщо брати порівняння з іншими областями. Але є позитивна, знову ж говорю, динаміка, що в цьому році плануємо створити ще 5 навчально-практичних центрів.
центрів. Наша область – одна із тих областей, які є лідером за числом відібраних заяв Міністерством освіти і науки, бо була конкурсна пропозиція, і ми одних із лідерів по всій Україні. Загальна вартість на створення цих навчально-практичних центрів, цих п'яти мається на увазі, це спеціальні кошти і державна субвенція – 28 мільйонів. Крім того, що ми будемо створювати навчально-практичні центри, ми ще плануємо осучаснити матеріально-технічну базу з деяких професій в трьох навчальних закладах, навіть чотири навчальні заклади, завдяки нашим донорам. Навчальний заклад, крім того, що має оновлену матеріально-технічну базу, він повинен бути ще дуже привабливим для наших здобувачів освіти. І в цьому році дуже багато у нас створено кімнат відпочинку. Було дуже приємне враження, коли була в Вознесенському професійному ліцеї, і в минулому році я прийшла, там була зовсім інша кімната відпочинку. В цьому році ми не хотіли навіть виходити звідтіля, тому що наскільки було приємно знаходитися в цій кімнаті. Є різні форми для того, щоб ми вирішували проблему набору. Це і наша профорієнтація, тому що ми велике значення приділяємо профорієнтації. Нам в майбутньому треба її посилити, розглядати різні форми профорієнтації, робити їх більш різноманітнішими і взагалі починати профорієнтацію, починаючи з 5 і 6 класу. Саме головне для нас зараз безпекова ситуація. Це бомбосховище. У всіх 24 закладах є бомбосховище. Завдяки донорам продовжуємо роботи в 8 навчальних закладах. В інших це не такі ремонти капітальні, як би нам хотілося. Але за рішенням педради, тому що це рішення приймається колегіально, 13 закладів будуть працювати в змішаній формі навчання і 11 закладів будуть навчатися офлайн. При змішаній формі виробниче навчання, виробнича практика будуть проводитись все-таки у формі офлайн. Дуже часто приєднується контингент дорослого населення. Інше питання – це курси. Вони не є довготривалими. От оці два напрямки. Що можна очікувати вже на 24-25 навчальний рік? Ви зараз говорите і піднімаєте дуже теж актуальну тему, тому що, знову ж, одним із головних завдань – навчання впродовж життя. Тобто зараз дуже складна ситуація в Україні і багато людей, які хочуть змінити свою професію, які хочуть знайти курс самостійного життя. І тому дійсно є багато внутрішньо переселених осіб, яким необхідно допомагати. Є багато військових, які звільнилися з певних причин і зараз теж хочуть знайти свій ракурс в житті. Зрозуміло, що велику увагу ми будемо приділяти це надання освітніх послуг дорослому населенню. Будуть короткотермінові курси за частковими кваліфікаціями, а також це будуть повноцінні курси, професійно-технічне навчання, це перепідготовка, це підвищення кваліфікації. У нас вже є досвід вдалий, ми говорили з вами, це наші трактористки. Зараз ми вже маємо групу дорослого населення з професії машиніст-оператор дощувальних машин. І сподіваюся, що завдяки нашим донорам 16 вересня ми почнемо уже курси з цієї професії, що кожен заклад повинен переглянути свої ліцензії, розінтегрувати, зробити монопрофесії, відкрити нові види підготовки, якщо не зазначено це в ліцензії, і надати пропозиції до кінця місяця, хто може надавати дорослому населенню певні професії за певними видами підготовки. Ми зараз працюємо з роботодавцями, проводимо круглі столи, визначаємося, які професії актуальні в області, яка потреба для роботодавців. Тому що кожен заклад – це люди, і ніхто не повинен залишатись без роботи. І це також наші учні і наші курсанти, які повинні мати доступ до професійно-технічної освіти, якщо є бажання змінювати або отримувати нову професію або суміжну якусь професію. Але вносяться зміни у час війни і до програм. Що пропонує Миколаївщина у плані зміни змісту програми, що є на сьогодні? Зміст освіти
визначається державними стандартами професійно-технічної освіти. Але я мала дуже приємну нагоду, була запрошена бути спікером і ділитися досвідом впровадження наших проєктів, які саме заклади профтехосвіти. Ми на Миколаївщині впроваджуємо багато проєктів, які, на превеликий жаль, не фінансуються. І, як правило, коли проєкт не фінансується, він, знаєте, має певний супротив, тому що кожен заклад очікує якісь певні результати. Але це не тільки фінанси, нас дуже багато цікавих проєктів, сподіваюся розповідати про них в майбутніх ваших передачах, тому що ви дійсно дуже цікавитеся нашою профтехосвітою, за що вам ми теж дуже вдячні. Дякуємо вам, пані Людмила. З нами на зв'язку була Людмила Комісарова, заступниця директорки департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації. Щодо створення навчально-практичних центрів, про які говорила пані Людмила, то в Первомайському професійному промисловому ліцеї вже є два навчально-практичних центри – сучасних швейних технологій, а також верстатник широкого профілю та оператор верстату з програмним керуванням. У планах закладу створення ще трьох центрів. Навчальний рік в закладі розпочався в очному режимі. Згідно з ліцензійним обсягом, контингент закладу складає 630 учнів. Після закінчення неповної середньої освіти 9 класу майже завершився набір. 5 груп укомплектовано, а 6 вже має 25 заяв. Також заклад набирає 2 групи на базі повної загальної середньої освіти 11 класу. Перша за професією – продавець продовольчих товарів та бармен. 30 осіб уже пройшли співбесіди. А у групу електрогазозварювальник вже подано 20 заяв. Але нагадаємо, ще триває набір до 1 жовтня. Про роботу закладу цього навчального року нам розповів його директор Олександр Кокоша. Пряма мова далі. Навчально-практичний центр один ми відкрили на початку війни. Це був грудень 21-го року. А дві швейні технології ми відкрили в 2017 році. Тобто вони вже працюють давно. Да. Навчально-практичні центри – це, якщо в навчальному закладі є, це змінюється повністю вся структура підготовки кваліфікованих робітників, так як це нове обладнання, сучасне. Учні, які будуть отримувати підготовку з цією професією на ринку праці, це будуть конкурентно спроможні учні. Я можу сказати, професія верстатник широкого профіля, вона входить до класифікатору професій загальнодержавного значення. На сьогоднішній день в місті Миколаєві тільки два навчальних заклади готують токарів і верстатників. Що таке верстатник широкого профіля? Це одна професія, яка включає в собі токар, фрезерувальник, свердлувальник, оператор верстатів з програмним керуванням. Тобто 4 в одному. І тільки два навчальних заклади готують. А ми ж працюємо на перспективу, будуть працювати на повну потужність заводи, які потребують без верстатника машинобудування, це не може існувати. Тому на перспективу і на сьогоднішній день в місті дуже складно знайти висококваліфікованого верстатника. А у нас станки, які навчаються наші учні, це сучасні, це фірми Кормак, це Польща. Фірми Хольцман, це Австрія. Тому ми навчаємо на таких верстатах, які на сьогоднішній день в Європі працюють. Тобто є перспектива, що учні, які отримують, вони будуть конкурентно спроможні на будь-якому підприємстві в різних куточках нашої держави. Тому на сьогоднішній день у нас іде розвиток по цим професіям. Також ми плануємо ще один навчально-практичний центр, щоб у нас відкрити. Як вийде, я не хочу наперед це загадувати, але перспектива є. У нас є для цього всі умови. У нас відкриття любого навчально-практичного центру в навчальному закладі – це іде крок вперед. Профорієнтація працює. І на сьогоднішній день у нас учні прийшли і Любашівський район, Первомайський, Арбузинський, це да, і навіть є далекі райони. У нас гуртожиток є для цього, і тому він повністю заповнений. Ринок праці диктує свої умови, тому треба з цим
ринком праці йти учні, які закінчать професійно-технічні навчальні заклади, після закінчення війни будуть скрізь затребуваними, бо треба відбудовувати нові технології, промисловість вводити. Тому робітнича професія – це на першому плані. Як зазначив пан Олександр Кокоша, директор Первомайського професійно-промислового ліцею, дійсно, робітничі професії зараз надактуальні, бо катастрофічно бракує робочих, кваліфікованих спеціалістів. Тому школярі після закінчення 9 чи 11 класу останнім часом активніше подають заявки на навчання саме до закладів професійно-технічної освіти. Юрій Бенюх, директор ПТУ номер 42, повідомив, що навчальний заклад станом на 1 вересня вже 80% виконав регіональне замовлення. Планують набрати 400 здобувачів освіти. Попереду ще є місяць для набору. Навчатимуть за змішаною формою навчання, практичні заняття очно, а теорія дистанційно. На базі цього навчального закладу до кінця 2024 року планують відкрити навчально-виробничий центр з професії плодоовочівник. Бюджет цього центру складає 3,3 мільйона гривень. Уже проведені тендери, закуповують обладнання, а вже незабаром встановлюватимуть теплиці. За проєктом мають бути 2 класи та 2 лабораторії. Далі говорить Юрій Бенюх. До нового року ми відкриємо навчально-практичний центр. І в планах у нас відкрити професії садівника, виноградаря і бджоляра. І зараз це актуальні професії. Так, ми вміємо працювати і є бажання навчити других. Є в нас кадри, ми навіть по плодоочівникам, наші викладачі, майстри писали держстандарт для всієї країни. Так що в нас є спеціалісти високого гатунку. Виконаний повністю проєкт, який держава і Кабінет міністрів виділив кошти. Там ще будуть приміщення, там техніка міні, що в теплицях буде працювати, закупляється. Це була програма 70 на 30. 70% це проплатила нам держава, ми прописали проєкт. А 30% – це кошти наші спецрахунки. Цей проєкт, сума 2 330 000 – це дала держава, і 1 мільйон – це наші кошти. У нас специфічний навчальний заклад. У нас професія плодоочівник озеленює, що вона вже давно. Це ми просто на базі нашого навчального закладу створили цей практичний, хочемо створити цей практичний центр і відкрити нові професії – виноградар, садівник і бджоляр. У нас є своя пасіка. Одна з найстаріших в Україні професій. До нас звернулося міністерство, щоб ми розробили ці стандарти. І наш методичний центр Миколаївський, всі разом ми це розробляли стандарти. У нас навчальний центр знаходиться в сільській місцевості, це село, і училище. Є 300 гектар землі, яку ми обробляємо, так що гріх не відкрити такі навчальні центри. 4 теплиці, ширина теплиці 10 метрів, длина 20 метрів і висота 4,5 метри. Туди заведе міні-трактор, буде там все механізовано, обробляти цю земельку. І ми всі вже розписали, що ми будемо далі садити і скільки ми будемо отримувати коштів. Продукції в цих теплицях. Ми будемо садити, одна тепличка буде у нас полуниця, ми будемо її вирощувати, реалізовувати, а яку продукцію ми реалізуємо, ми будемо варити джеми. Тобто у нас є такі предмети зберігання, переробка і вирощування. Друга теплиця, в нас є професія озеленювач. Там будемо садити квіти, кущі, самшита, такі декоративні рослини. Потім будемо садити томати, перець в тих двох теплицях. І все будемо реалізовувати. Що не реалізуємо, будемо переробляти. Так, оце ж навчально-практичний центр. Я ще говорив, 2 класи і 2 лабораторії. Одна лабораторія переробка, друга лабораторія зберігання. Ми в майбутньому плануємо ще робити скважини, поставити водонапірні башти. Додамо, що професійно-технічному училищу номер 42 уже понад 50 років, а навчальному закладу, на базі якого працює училище, понад 100. Це один з найстаріших навчальних закладів Баштанського району і навіть Миколаївської області. Має багато історії. Будівництво школи розпочалося в 1901 році, а завершилося у 1902 році під керівництвом архітектора Квінта. Ця двоповерхова велика будівля з елементом псевдороманського стилю має не
незвичайний вигляд для сільської місцевості. Включено в звіт пам'ятників архітектури і історії України. Має архітектурну цінність як зразок псевдо-романського стилю, споруджений в модернізованих формах еклектики. А з 1972 року в селищі розміщується професійно-технічне училище номер 42. Ось така історія закладу, який до сих пір тримає руку на пульсі відродження агровиробництва у нашій області.